Вітаємо! У цьому відео ми поговоримо про те, чому вірус так швидко змінюється і чим це небезпечно. Пам'ятаєте, як раніше регіони нашої країни ділилися на жовті, помаранчеві або червоні зони? Вони позначали рівень небезпеки епідситуації, який залежав від того, скільки було виявлено хворих і як сильно завантажено лікарні. Як ви могли помітити, для коронавірусів, зокрема SARS-CoV-2, характерною є сезонність. Тобто він активний взимку, між груднем і квітнем, та менш активний у літні місяці. Подібна тенденція характерна і для вірусу грипу. Пам'ятаєте, що саме у зимовий період школи закриваються на карантин через збільшення захворюваності серед дітей та вчителів і підвищений ризик поширення грипу. Про те, чому вірус SARS-CoV-2 менше поширюється у літній період, читайте у нашій текстовій лекції після відео. Важливим також є те, що саме взимку ми більше часу проводимо вдома або в інших закритих приміщеннях і менше на свіжому повітрі. Саме закрите приміщення сприятливіше для поширення вірусу серед людей. Згадайте, альфа, бета, гамма та інші штами SARS-CoV-2. Ми маємо розуміти, що віруси здатні еволюціонувати і змінюватись, внаслідок чого вони набувають нових властивостей. Для них це є способом існування, а для нас може бути непрогнозованою, небезпечною ситуацією. Адже здатність коронавірусів до мутацій і пристосування до нового середовища спричиняє постійну загрозу для здоров'я та життя людей. Чому з'являються нові штами вірусу і чим це небезпечно? У світі циркулюють тисячі штамів коронавірусу, бо вони постійно мутують. А як з'являються нові захворювання, спричинені цією групою вірусів? Вірус живе своїм життям, але для того, щоб накопичувались мутації, треба, щоб він тривалий час зберігався в клітинах організму людини, поза якими він жити не може. Якщо людина вакцинована, у неї дуже швидко припиняється розмноження та поширення вірусу в організмі, тому цього часу недостатньо для накопичення мутації. У людей, які вже проконтактували з минулими штамами, виробляється певний рівень імунної відповіді. Тож вони, зустрівши вже знайомий вірус, не інфікуються та не хворіють. Але проти нових мутацій цей старий імунний захист може не спрацювати. І тому людина швидше за все хворітиме повторно, вже на новий штам. Стрімке поширення пандемії, особливо у перші 6-9 місяців, було пов'язано з кількома причинами. Перше, вчені не мали переконливих доказів щодо причин, шляхів поширення та ефективного лікування нової коронавірусної інфекції, адже вона дуже стрімко розповсюджувалась і вражала різні групи населення. Друга, розвиток значної кількості тяжких форм інфекції, особливо серед людей із супутніми хронічними станами чи хворобами та осіб похилого віку. Це сприяло високим показникам смертності. Третя – це навантаження на систему охорони здоров'я було величезним, і медичні заклади були не готові приймати так багато хворих. Також можна виділити ще одну причину. Від початку не було чіткого розуміння, якою має бути ефективна профілактика хвороби. Вакцин також ще не існувало. Знадобився час на клінічні дослідження та розробку вакцини. Протягом першого року пандемії все населення об'єдналось, і спільними зусиллями вдалося уповільнити темпи поширення цієї інфекційної хвороби. У цей час вчені всього світу досліджували новий вірус та намагались віднайти ефективні засоби для його подолання. Коли вперше з'явився SARS-CoV-2, багато вірусологів думали, що він змінюватиметься повільно, як і інші коронавіруси до цього. Якщо порівняти, то віруси схожі на сім'ї. Гігантські розгалуджені сім'ї, у яких є безліч двоюродних братів, тіток, дядьків, бабусь і дідусів. І саме тому для вірусів вчені можуть створювати справжні генеалогічні дерева. Такий підхід має біологам розуміння, як вірус еволюціонував з часом і яких змін очікувати в майбутньому. Саме тому вчені думали, що вірус буде змінюватись повільно. Спочатку так і було. У перший рік пандемії вірусологи Масачусетського університету у США спостерігали не більше однієї-двох мутацій SARS-CoV-2 на місяць.
Але у грудні 2020 року хід пандемії змінився. Вчені з Південної Африки та Великої Британії виявили кілька варіантів, які змушували хвилюватись. Це віруси альфа і бета. Вірус почав раптом швидко змінюватись. Замість того, щоб мати лише кілька мутацій, як у попередніх варіантах, ці штами мали приблизно по 20 мутацій кожен. Наприкінці листопада 2021 року вчені з Південної Африки виявили абсолютно новий варіант коронавірусу SARS-CoV-2, який поширювався надзвичайно швидко. Всесвітня організація охорони здоров'я назвала його Омікрон. Дуже несподіваним для вчених стало те, що Омікрон з'явився не внаслідок зміни попередніх штамів, що циркулювали раніше, таких як Альфа, Бета, Гамма, Мю і Дельта, а як самостійний варіант, відмінний від них зі своїми особливостями. Наявні прогалини в наших знаннях створюють велику невизначеність щодо майбутнього пандемії. Це означає, що вчені, ймовірно, не знають про групу варіантів SARS-CoV-2, які реплікуються, мутують і еволюціонують з часом. Просто зараз на дереві SARS-CoV-2 можуть з'явитися кілька інших довгих і невидимих гілок. І найближчими місяцями одна з них може вирости з іншого сімейства штамів, що швидко поширюється, подібних до варіанту Омікрон. Ця невизначеність щодо коронавірусу здається трохи страшною. Це підвищує ймовірність того, що може з'явитися новий варіант захворювання, який буде більш небезпечним для людей, ніж будь-який з попередніх варіантів, та спровокує нову хвилю інфекції. Але наша імунна система, здається, готова впоратись з будь-яким вірогідним варіантом, бо більшість з нас вже має досвід контакту із SARS-CoV-2 або через вакцинацію, або через перенесену хворобу. А отже, має непоганий захист від розвитку тяжких ускладнень, хоча б на деякий час. Водночас, через повномасштабну війну Росії проти України, ми вже давно не чули про жовтий, червоний, зелений регіони або штами бета і омікрон. Чи значить це, що цей коронавірус зник в Україні? Ні, в жодному разі. Навесні цього року, в розпал воєнних дій, багато хто жартував. Чи не знаєте ви, як справи у нас з ковідом? Хочеться розслабитись. Через жахіття, з якими стикнулись після повномасштабного вторгнення Росії, ми можемо сприймати коронавірусну інфекцію як дрібну проблему з мирного життя. На короткий час COVID-19 перестав існувати для нас як серйозний виклик. Проте така позиція оманлива та небезпечна. Війна не зменшує, а й посилює нашу вразливість до коронавірусної інфекції. Давайте розглянемо причини, які додатково можуть впливати на захворюваність коронавірусною інфекцією та її наслідки. По-перше, це великі міграційні процеси, пов'язані з переміщеннями людей по всій території України. По-друге, це тривале знаходження людей у закритих приміщеннях з недостатньою вентиляцією, в укриттях або місцях тимчасового перебування. По-третє, це відсутність умов для дотримання належної гігієни та санітарно-епідемічних заходів. По-четверте, це порушення графіків щеплень проти COVID-19. По-п'яте, обмеження доступу до медичної допомоги на прифронтових і тимчасово окупованих територіях. По-шосте, збільшення кількості людей з психологічними розладами внаслідок впливу війни та нелікованим постковідним синдромом. І остання причина – це ризик виникнення інших небезпечних інфекційних хвороб, який все ще існує. Перелік неповний, оскільки Україна першою в світі здобуває досвід одночасних воєнних дій та складних епідемічних обставин. Проте здобуті навички реагування на такі різні ситуації допоможуть нам здолати ці перешкоди. Саме тому нам так необхідно дотримуватись базових протиепідемічних і профілактичних заходів та вакцинуватись, щоб захистити себе та ближніх.